Тернопіль став одним із міст, яких проведуть фестиваль «Джаз-Без». Традиційно захід проводять не тільки в Україні, а й у Польщі. Тож і цього року географія фестивалю широка – 5 українських міст та 6 польських. Особливості цього фестивалю цьогорічного буде те, що ми під час фестивалю, під час виступів будемо використовувати відеоряд. Буде віджейство так зване у нас на фестивалі. Чому це нас сподвигнуло? Деякі музиканти, які приїжджають до нас, вони вже приїжджають із своїм відеорядом, і нам потрібно було би, якби обов'язково потрібно показувати це. Ми таким чином включилися із своїми якимись там напрацьовками. Ви будете мати можливість все це діло оцінити. Тернопільська міськрада підтримує фестиваль не лише інформаційно, а й фінансово. Цьогоріч на його проведення виділили 30 тисяч гривень. Саме це, за словами організаторів, дозволило не змінювати ціну квитка. У фінансовому плані збільшене фінансування на 10 тисяч, тобто 30 тисяч міська рада виділила на проведення фестивалю «Джаз-Без» саме в Тернополі. І це дійсно, як сказав пан Олег, дало можливість для тернопілян не змінити вартість квитка. За квиток на фестиваль «Джаз-Без» доведеться заплатити від 40 до 60 гривень. Охочі відвідати джазовий фестиваль усі 3 дні зможуть придбати абонемент, який обійдеться дешевше – від 100 до 150 гривень. Студенти квитки можуть придбати із 30% знижкою у студраді свого вишу. Цього року з джазом у Тернополі виступлять 6 гуртів. Це музиканти зі США, Канади, Швейцарії, Польщі, Португалії та наші земляки з України. Закриватиме фестиваль у неділю, 16 грудня, гурт «One United Formation». Ідея починалася, коли я поїхав в Нью-Йорку, і я там маю можливість грати з музикантами, які живуть там, де взагалі джаз починалося. І це впливало на мого думку мати цей проект цього року. І це буде авторські твори від мене і, здається, з всіма, які беруть участь в цей проект. Фестивальні концерти «Джаз-Безу», як і в попередні роки, будуть в обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Крім того, організатори обіцяють безкоштовні джем-сейшени після кожного офіційного концерту.